Загалом, в нас сьогодні прикольна тема заявлена. Ми мали сьогодні говорити про побудову системного відділу продажу. По суті, розібрати алгоритм, ті всі моменти, які мали би бути зроблені для того, щоб у вас запрацював якраз максимально ефективний відділ продажу. Якщо два слова про мене, то окрім того, що я веду сейлс-клуб в борді як ментор бізнес-спільноти, я маю консалтингову компанію, ми будуємо відділи продажу з того всього, чим ми займаємося. Окрім того, ми будуємо всередині компанії системи найму та навчання персоналу, впроваджуємо CRM-системи, тобто робимо все, щоб бізнес працював максимально ефективно. По суті, готуємо будь-який бізнес, в основному малий і середній, для масштабування. От. Окрім того, я є експертом на порталі «Дія Бізнес», там теж до мене можна зареєструватись на консультацію, не тільки тут. А я працюю, окрім, власне, своєї компанії «Борду», ще викладачем в кількох бізнес-школах. До речі, от наступного тижня в понеділок стартує 20-й ювілейний потік мого курсу з побудови якраз відділів продажу. Якщо буде бажання, приєднуйтесь до нас. Отже, про що сьогодні будемо говорити? Так як ми говоримо сьогодні про алгоритм, будемо говорити про те, як в першу чергу під відділ продажу збудувати ефективну систему найму менеджерів, потім як збудувати ефективну систему адаптації та навчання менеджерів, як створити ефективну систему матеріальної і нематеріальної мотивації, тобто як їм взагалі за це за все платити, як створити зрозумілу схему кар'єрного росту. Це дуже треба для того, щоб виростити керівника відділу продажу, для того, щоб вас, якщо ви раптом керуєте вашими продажами, звільнити від оперативки. Поговоримо про те, як впровадити ефективну систему контролю відділу продажу, бо без того воно не працює, як проводити планерки. До речі, по планерках я читаю окрему тему, в нас ця тема була в Sales Club. От, якщо вас, наприклад, не було, ви якусь тему пропустили, ви мені зможете написати, якби, що би вам було би цікаво послухати. От, і поговоримо про інструменти автоматизації, про CRM, про звітність дашборди, от, і про епітелефонію, інші всякі штуки, які дозволять вам краще керувати тим всім, що у вас є. Отже, ну це так коротко. Теоретично мали би встигнути, практично побачимо. Отже, якщо брати ваш відділ продажу і взагалі якби ваш бізнес, а я так розумію, що у вас по-різному. До речі, напишіть в чатик, скільки у вас продажників працює зараз на даний момент, бо мені цікаво, якби не те, як було там півроку назад, три місяці назад, а саме зараз. Якщо ноль, напишіть ноль. Якщо ви продаєте самі, напишіть «сам продаю». Якщо там 3-5, якби, або, наприклад, там 3 продажника плюс 2 стажера, щось напишіть, я буду розуміти, принаймні, що у вас з відділом продажу. От. Якщо ми говоримо про ваш бізнес, то ваш бізнес – це два потоки, два трафіка, які ви мали би як власник, як керівник вміти робити. Це трафік персонал. З одного боку, в бізнес мав би заходити персонал, тому що це люди, які приносять вам гроші, насправді. А от, бо якщо не так, то у вас в бізнесі щось пороблено. Плюс трафік клієнтів. І якщо у вас все окей, ви вмієте робити трафік, то у вас, напевно, якби бізнес приносить хороший прибуток. Отже, якщо брати ефективну роботу з персоналом, вона складається якби з кількох основних якби речей, вона тримається на кількох таких стовпах. Це системний найм. От тому ви маєте чітко розуміти, що системний – це значить постійний, це значить регульований, це значить керований. Тобто ви маєте чітко собі дати відповідь на питання, хто вас наймає. Якщо ви наймаєте, то де взагалі у вас береться час на те, щоб наймати, навчати і так далі. Якщо не ви, то хто вас наймає? А чи є у вас під кожну посаду прописані портрети ваших кандидатів? А як взагалі ви наймаєте під посадою відділ продажу? Якщо у вас відділ продажу, який є основою вашого бізнесу, а так мало би бути, то хто у вас навчає? Як побудована система найму адаптації? Чи можете ви виростити працівника за місяць часу так, щоб він себе окупив і приносив прибуток компанії? Якщо ні, то ну, ми про це сьогодні більш якби широко поговоримо. Тому що я вважаю, що працівник у відділі продажу має проходити свою точку окупності, а ви як власник мали би порахувати її в перший ж місяць.
І якщо у вас так є, то у вас нормально працює відділ продажу. Нотуйте собі, якщо ви не порахували точку окупності працівника, то порахуйте, в відділі продажу це найпростіше зробити, найпростіше. А взагалі найлегше відцифрувати відділ продажу і відділ маркетингу. В мене майже на кожному проєкті, якби це перші, якби такі, якби структурні підрозділи компанії, за які ми беремося. Далі. Ефективної роботи з персоналом не може бути без системи класної матеріальної мотивації. Звісно, нематеріальна теж важлива, але в відділі продажу для ваших працівників матеріальна мотивація, вона на першому місці. Якщо вона ефективна, значить вона працює він-він. Заробляє працівник, заробляє компанія. І це якби пропорційно. Далі, якщо у вас все впроваджено, ви класно наймаєте. Класно наймаєте. А ви класно навчаєте, адаптуєте. Ви класно мотивуєте, але не контролюєте, то відділ продажу не буде ефективним. І найчастіше, до речі, власник бізнесу не хоче контролювати. Він хоче, щоб це якось відбувалося от якось так. От він не хоче бути поганим поліцейським. Я це теж проходила, і в той момент в мене з'явилася CRM-система, яка контролює працівників. І ми почали все якби відцифровувати і прописувати. Отже, якщо ми говоримо про правила найму, в мене є якісь певні правила, вони виросли з моїх помилок. Помилок в мене було багато за 20 років. От, і ці правила допомагають мені зараз рухатись добре і допомагають мені не наступати на ті ж самі граблі. По-перше, система найму має працювати без вихідних. Тобто ви маєте наймати нон-стоп. Дуже важко усвідомити мені було це 10 років назад, коли я втрачала гроші, коли в мене ну хтось виходив заміж, хтось їхав за кордон на заробітки, не знаю, вагітнів і так далі. Система найму має працювати весь час, і якщо ви порахуєте, бо я колись рахувала, мені вигідніше, коли є, ну, часто буває, коли малий бізнес чи середній бізнес, у вас або один працівник, або два, і часто роботи є на півтора працівника. От два працівника вигідніше, ніж один, тому що фірма часто втрачає більше грошей. Ну, недозаробляє, ніж переплачує пів зарплати, умовно кажучи. Один – це погане число. Я давно про це говорю, в мене є це в кожній презентації, на кожному виступі. Один в бізнесі, один менеджер з продажу, коронований, це погано, якщо у вас один продажник. А є хтось, кого один продажник працює зараз? Ні? У всіх великі відділи продажу? Чи якби... Ні. Угу. Окей, у всіх все ідеально, добре. Так от, коли у вас один продажник, це погано, тому що ви ризикуєте, в нього щось помінялося в житті, у вас якби провисають продажі. Коли у вас є один базовий постачальник, який в основному вам відгружає, він перестав з вами працювати, далі бізнес під загрозою. Коли у вас один топовий клієнт, який вам робить 50-70% обороту, це теж погано. Так от, один в бізнесі – це погане число. Дуже погано. І ви можете потратити не один місяць часу на те, щоб полікувати від цього свій бізнес. У мене колись на виступі в Одесі на великому форумі була пані, така старша пані, текстилем займалася. І вона сиділа у мене в першому ряду. І ми через півроку знову були в Одесі, знову як виступала. І вона піднімає руку в кінці і каже, тільки в мене не питання, хочу вам подякувати. Я вас була півроку назад. Я з всієї вашої презентації запам'ятала тільки про один. От я все прослухала, ви годину виступали, я запам'ятала тільки один, це погане число. І півроку в мене пішло на те, щоб забрати один. В мене більше нема одного постачальника, у мене нема одного менеджера з продажу, в мене нема одного рекламного каналу. От, і в мене, в принципі, з бізнесом набагато краще. Так от, подумайте, де у вас є один. У мене всі вакансії завжди відкриті. Це те саме, як і система найму працює без вихідних. Всі працівники знають, що ми ростемо, розвиваємося, і кожне місце буде займати кращий працівник. Не старий, а кращий. От, подумайте про це. У мене всі домовленості завжди письмові. Якщо ви не підписуєте з вашими працівниками домовленості, ви створюєте собі конфлікти. У мене було дуже багато таких конфліктів, коли ми щось не фіксували. Подумайте, що у вас зараз є підписано, а чого підписано нема. Є пакет документів, ми завжди рекомендуємо нашим клієнтам, ми коли заходимо на консалтинг, у нас є всі шаблони, от, в нас є перелік документів, які мають бути підписані. Має бути якби договір обов'язково на 5-денне навчання, має бути договір на
перший місяць випробувального терміну з умовами. Має бути договір, якщо ви хочете, якби робочий, якщо хочете цивільно-правовий, якщо хочете трудовий, має бути обов'язково договір про нерозголошення. Якщо у вас є хороший юрист, то у вас, окрім NDA, може бути ще договір NCA про неконкуренцію. Ну і багато всього іншого. Я підписую, скільки я плачу, кому я плачу, за що я плачу, тобто KPI ми підписуємо обов'язки. Якщо ви цього не робите, то я дуже рекомендую це все декларувати. Плюс в мене всі задачі письмові. Тобто в мене працівники якби не приймають усних задач, тобто вони приймають їх письмово, і вони не можуть мені сказати, що я про це не говорила. Далі, кожен з вас, напевно, мріє платити за результат. Я теж колись мріяла, не за процес, а за результат, бо процес зроблений, результату нема. І от відділ продажу – це найпростіший відділ в структурі компанії, де легше всього платити за результат. Тому я дуже сподіваюся, що у вас нема ставок. До речі, а в кого відділ продажу на ставках? Є такі? Ну, ви можете не признаватись. Ні, у всіх на відсотках? Угу, окей. Добре. В ідеалі, коли є ставка і відсоток, і неважливо, ставка чи відсоток, і ставка, і відсоток мають прив'язуватись до KPI. У мене, наприклад, менеджери отримують мінімалку, мінімальну ставку, але вона їм з неба не падає, вона прив'язана до певних показників. А в мене лише групові співбесіди для економії мого часу. Якщо ви проводите співбесіди один на один, ну то вам треба сотні людей переглянути, щоб сформувати відділ продажу, а це ви будете тільки тим займатися. Тому дуже рекомендую групові співбесіди, ми зараз це називаємо презентацією компанії, і потім вже тет-а-тет, але це економить дуже багато мого особистого часу, тому що на групові співбесіді в нас по 15-20 чоловік, якби я по годині на кожного тратила, я би тиждень тільки якби спілкувалася з цими людьми. А отже, якщо у вас не упакований бренд роботодавця, ніколи так, як зараз, люди пильно не придивлялись до роботодавців, вони погуглять вас. Готуйтесь до цього. Вони погуглять вашу компанію, вони переглянуть сайти з рекомендаціями, там, де по вас можуть бути негативні відгуки, такі сайти є. От. В нас просто багато відмов якби в клієнтів, тому що якщо десь є по клієнтах негативні відгуки, то кандидати, класні кандидати, вони будуть за вами спостерігати. Вони подивляться ваші інстаграми, фейсбуки, лінкдіни, якщо у вас це є. А вони будуть вас перевіряти, тому самі кращі. Якщо ви хочете кращих, то кращі перевіряють роботодавців. А далі, найм я би рекомендувала починати з асистента керівника, тому що інакше я не знаю, як ви зможете справитися. От. Взагалі, якщо ви хочете, щоб у вас бізнес ріс розвивався, у вас має бути як мінімум один асистент. Я 8-й рік підряд працюю з асистентами, в мене менше 2 ніколи не було. У мене 2-3 зазвичай. Основний KPI асистента керівника – це вільний час керівника. І так як я можу собі дозволити вільно якби, розпоряджатись своїм часом, я не залипаю в операційки, я розумію, що це тільки завдяки тому, що в мене є асистенти, які мені допомагають. А колись мені мої клієнти казали, що асистент – це дорого. От, і ми тоді з ними порахували по формулі, скільки коштує на мінімалці одна година робочого часу асистента, і скільки коштує одна година робочого часу власника бізнесу, який, в принципі, не такі вже й шалені кошти заробляє, але ми порахували, що це дуже класна угода, коли ти можеш собі годину часу купити там за 20-30 гривень, і цей час ти можеш потратити на себе, на каву з друзями, на шопінг, на дитину, на подорож, на спортзал, тому що ти, виходить, якби купляєш час іншої людини, і це, до речі, це дуже крутий навик успішного керівника. Успішний власник бізнесу має навик купляти час інших людей. І він знає, що він купляє його за недорого, тому що він за цей час заробить сильно більше. По воронці рекрутингу. Якщо у вас система найму працює, причому працює вона класно, то так само, як ви ведете воронки продажу, ви можете дивитись на воронки рекрутингу. Я сподіваюся, що у вас є така штука. Дуже сподіваюсь. Отже, що там є? Да, якби, там є видно, що в кінці, да, якби для того, щоб в нас одна людина, одна єдина людина стала тим самим ідеальним менеджером з продажу, подивіться, скільки роботи треба зробити. Треба, щоб ви отримали 60 резюме,
Треба, щоб коли ви їх продзвонюєте, вам 30 людей сказали, що прийдуть, тоді 15 прийде на співбесіду. Тоді ви зможете відібрати 4 для стажування і прийдуть на стажування реально 3. В перших 5 днів зливається перший, і в перший місяць зливається другий. І от якби з 3 до кінця місяця лишається один класний. А тепер ми говорили про трафік. Ми будемо це розбирати. Ми воронку рекрутингу будемо додатково розбирати в мене на курсі. Там цілий модуль про це. Канали трафіку ми теж будемо розбирати там же ж. Зараз вистачає, враховуючи ситуацію в країні, Work.ua і Робота.ua. Но коли були інші часи, нам найважче, ми коли наймали для наших клієнтів, нам найважче давалась вакансія менеджера з продажу. Тому що, на жаль, так чи інакше, це найбільш складна робота. А для вас, власники бізнесу, це найбільш дефіцитний товар на ринку праці, класний продажник. Американці кажуть, що знайти класного продажника – це як вдало вийти заміж. Тому продажники – це наше все, тому що вони приносять вам гроші. Отже, кожен крок вашої воронки має продавати ваше робоче місце. Отже, рекрутинг – це про продаж. Це коли ви продаєте робоче місця вашій компанії. Тому подивіться зі сторони взагалі на вашу компанію. Класний продажник до вас піде чи не дуже? Що він вас знайде? Справді у вас класна робота чи ні? А зарплата дійсно у вас така чи ні? А що ви даєте крім зарплати їм? Які цінності ви транслюєте? А які у вас плани? До речі, крутий продажник спитає, а яка взагалі стратегія компанії? А де ви через рік будете? Якщо у вас нема відповіді, а навряд чи він до вас піде. Якщо у вас не транслюється через оголошення, через соцмережі, через якби співбесіду, що ви номер один або ви будете номер один, то круті продавани будуть обходити вас стороною. Але я сподіваюся, що ви це пропрацюєте. Отже, про те, як упакувати бренд роботодавця. Я знаю, що для вас нормально робити лендінги, сайти для продажу вашого продукту. Но для продажу робочих місць, напевно, ніхто. Хто має сайти? Хто має сайти для рекрутингу? Красавчики. Молодці. А в мене сайти були створені на всі посади. Оце якби скріншот, якби менеджер з продажу. І в нас була дуже класна штука, яка допомагала нам продавати. В нас, власне, був неймовірний менеджер з історією успіху, який заробив на власний автомобіль протягом першого року. І в нас це було в оголошенні, в нас це було на сайті, і історії успіху ваших працівників класно вас продають. Тому не забувайте про це. Ви можете це включити в відео, яке ви розсилаєте, коли запрошуєте на співбесіду. В мене майже всі клієнти собі познімали відоси про компанію, розсилають, якби, і ми збільшили конверсію в прихід на співбесіду. Подивіться, подумайте, можливо, якраз це те, що вам допоможе. Таких фішок є багато. Значить, тепер, якби, що стосується адаптації менеджера. Умовно, ви вже провели співбесіди, ви вже вивели людей на стажування, вам потрібно їх адаптувати і навчати. Для того, щоб вони пройшли психологічну адаптацію, а згідно статистики, у вас половина кандидатів, половина буде зливатись в перші 3 дні. Зверніть на це увагу. Через психологічні моменти. Чому вони зливаються? Тому що нема людини, яка займається їх психологічною адаптацією. Це може бути асистент, може бути HR. Бажано, щоб це були не ви. Тому що у вас точно нема часу. І тому що вам вони якісний зворотній зв'язок не дадуть. Тобто правду не скажуть. Тому бажано, щоб хтось був за ними закріплений. Тепер, є людина, яка проводить профадаптацію. Тобто це старший менеджер, який якби вже як по продукту, по продажах, до нього по тих питаннях. А процес, сам процес адаптації, навчання має бути прозорий, зрозумілий. Має бути все прописано. Для того, щоб зекономити ваш час, для того, щоб ця людина не відривала вас, ваших керівників, старших менеджерів від їх роботи. Далі, обов'язково, щоб людина психологічно відчувала стабільність, мають бути підписані документи, в тому числі і оцей документ, робоче положення про умови проходження випробувального терміну. І з першого дня людина має чітко знати, а що їй треба виконати в перший місяць, щоб її якби лишили на роботу. Ну от, якби це в ідеалі.
Далі, зворотній зв'язок щодо адаптації власник мав би отримувати щодня. Тобто до тих людей треба пильно приглядатись. Перші 5 днів, вони критично важливі, тому коли ми ділимо робочі періоди, ми бачимо, що перші 5 днів – це один робочий період, в мене вони йдуть по одній програмі навчання, потім місяць випробувальний після 5-денки. В них зовсім інші умови і по-іншому ми з ними працюємо. От, для того, щоб відібрати і підготувати кращих, звісно, з тих, що в нас є. І так. Хочу вам показати приклад робочого положення. Ми всі документи будемо в мене брати на курсі, в мене 1 мільйон шаблонів заготовано, але, в принципі, там має бути чітко зафіксовано, що людина має зробити. Тобто, скільки дзвінків має робити там в перші 5 днів, в перший місяць, який оборот має згенерувати в перший місяць, в перші 5 днів. Тобто, на яких умовах якби людина у вас лишиться. Що і треба виконати для того, щоб було все прозоро, зрозуміло. Найчастіше люди жаліються на те, що нестабільність, відчувають нестабільність. Наприклад, прийшов до вас стажер, а в нього робоче місце не готове. Комп'ютер не включений, акаунт не зроблений, де дивитись документи – не ясно, де чай, кава – не ясно. І людина розуміє, що при ній бігають, пробують щось налаштувати, підключити. І швидше за все, що така людина, після того, що вона побачила, вона вас лишатись не буде. Коли вона бачить, що бардак, менеджери з продажу круті, вони не люблять бардак. Вони люблять, коли якби все організовано на високому рівні. Тому звертайте на це увагу. Отже, по системі навчання менеджерів. Знову ж таки, вона прописана і поділена на етапи, те, про що я говорила, 5-денка, 5 днів, якби, і завдання мають бути виписані по хвилинні, по годинні, на 5 днів, на кожен день вони мали би бути різні по навчанню, по адаптації. Навчання автоматизоване, це означає, що ми вже говорили, всі задачі письмові, в мене вони в CRM-ці, але коли в нас не було CRM, ми просто робили Google Doc, Word-івський просто файлик, і там було прописано, що треба робити на кожен день окремо. Далі. В мене є таке правило, тому що я, коли почала навчати людей, я дуже сильно вигорала, бо ми були в стадії активного росту моєї IT-компанії, ми постійно якби гнались, ми постійно якби добирали менеджерів, не всі менеджери витримували те, що їх будуть контролювати, те, що треба продавати, треба багато вчитись. От, ну, наші люди не дуже хочуть вчитись, вони кажуть, що вони хочуть, але не дуже. От, і відповідно, для того, щоб я не повторювала по 10 разів одне і те саме, в мене з'явилось правило, якщо я щось розказую другий раз, то вже має бути записане відео. І ми позаписували відоси про все, як працювати в CRM-системі, як користуватись календарем, як ставити задачі. В нас тренінг записаний по постановці задач по делегуванню. Потім, як правильно оформлювати лід, контакт, угоду в CRM-ці. От, потім ми прописали відео, якби там як зробити перший дзвінок, скрипт обходу секретаря. Потім, якби перша розмова з ЛПРом. Теж якби це все якби було упаковано в базу знань. Зараз покажу, як вона там оформлена. Для того, щоб люди, які стажери, які ще невідомо лишаться чи не лишаться, не виносили вам мозок і не жерли ваш час. Далі, що дуже важливо, в мене в двох моїх компаніях, в рітейлі і в айтішці, були 2 книги продажу. Я їх створила. Книга продажу – це, по суті, така якби база знань, яка продажника, яка упакована в один документ в одному місці, де вони можуть все прочитати. От, значить, якби там скрипти, там робота з запереченням, там якби все про продукт, все про продажі, так, щоб максимально ефективно можна було навчити людей. Так, як це робилось більше 10 років, назад одна компанія, десь скільки 7 років назад друга компанія, вони ще, по суті, тоді було мінімум відео, зате тоді було максимум тексту. Відповідно, зараз я вам спробую показати, як це все організовано. Отже, це структура бази знань. Це в мене є якби такий якби шаблончик. Ми клієнтам переважно, коли з ними працюємо, показуємо, що взагалі мало би бути в базі знань. А це загальна база знань компанії моєї в Бітріксі, і там дуже багато інформації. Ми помітили, коли в нас стажери зливались дуже, ну, на початках ще, коли ми їх активно навчали, вони давали зворотній зв'язок, той, про який я говорила, щоденний, і їм було страшно, що дуже багато інформації, бо в кожній папці ми їм давали доступ до всього. Вони бачили 1 мільйон документів, і ми в результаті зробили їм отаку просту базу знань стажера, і в перші 5 днів, щоб вони не зливались, ми їм давали доступ тільки сюди. От тут, щоб ви розуміли, є книга продажів, є завдання перший 5-й день, є основні клієнти компанії, є переваги компанії, переваги продукту, є чому саме зараз, там є вияв потреби, скрипти елементарні, є ціни, ясно, є етапи продаж, це саме воронка наша. От. Ну, тобто, по суті, є все, що треба на перший етап і нічого лишнього. На це зверніть, будь ласка, увагу.
повагу. Тепер приклад, от якби є перша книга моєї компанії «Ваш костюмер», то от вона не є велика, але кожна сторінка цієї книги, вона була не з моєї голови, вона була з тренінгу. Ми проводили, я бачила якусь там проблему в мене в компанії, ми проводили тренінг кожен день, упаковували сторінку на наступний день мої працівники. І це, по суті, якби була от якби сторінка в книгу продажу. Тобто тут якби є і стоп-фрази, тут є і скрипти різноманітні. Тобто кожен день на тренінгу ми якби цей матеріал проходили, от, і потім ми пакували, якби, і отак в мене зібралась книжка. Другу книжку було вже простіше робити, от, більша, вона там вже, якби, на, по-моєму, 200 плюс сторінок, от, тобто, от тут вже було набагато легше. Зато тут, по-моєму, десь 50 сторінок тільки на роботу з запереченнями, що важливо теж. І так. Завдання, якби в нас ставляться письмово в CRM-ці, і тоді видно, скільки стажер зробив за день. Зрозуміло, що я не маю йому голосом надиктовувати. Зрозуміло, що якби так набагато простіше, легше контролювати їх всіх. Так. Нагадую, що коли нас не було там CRM-ки, ми писали їм просто в Google доках оці от задачки. Значить, це що стосується навчання. Навчання має бути регулярне. Коли я будувала відділ продажу в своїй IT-компанії, я проводила навчання щодня. Я будувала його в стадії активній десь 6 місяців. От, і ми навчання проводили кожен день, у нас була адмінпланерка маленька, я читаю, до речі, якби для борду і організацію планерок, вони бувають там трьох типів, три групи. От в нас була адмінпланерка 15 хвилинка, і кожен день після цього я проводила 45 хвилин навчання. Тобто я, як власник бізнесу, як тренер, якби ми з ними розбирали різноманітні питання, от з того створювалась книга продажу, записувались відео і так далі. Але кожен день півроку. Отже, якщо ми з вами проговорили так про систему навчання, по суті, в нас є, от це все зроблено, тобто ви створили базу знань, ви записали відео, у вас є якась там книга продажу, є скрипти, у вас навчання поділено на навчання по продукту і по продажах, бо часто якби навчання по продукту, це, вибачте, методичка, я часто заходила в компанії на аудити, я бачила, що це великий косметичний бренд, в нього косметичка на 20 сторінок по продукції, більше нема нічого. От, тобто, якщо у вас це все організовано, якщо у вас, окрім цього, впроваджена система атестації, тестування, це теж дуже важливо. Тому що якщо вас працівник вчить, но не здає, ну, типа його не перевіряють по вивченому матеріалу, він нічого не вчить. От, от забудьте про те, що він щось вчить. Далі, у вас, якщо от все окей, то у вас мають проходити регулярно планерки. Регулярно – це щодня. В мене часто керівник, власне, каже, та я не хочу щодня, та от мені ні. Якщо ви не хочете, виростіть керівника, який буде робити 15 хвилинки щодня. От, а якщо поки що нема такої людини, то робіть самі, тому що продажі – це 100% про дисципліну виконання. Якщо у вас бардак в житті, і якщо у вас бардак в відділі продажу, то такі самі продажники будуть, і результат буде, ну, такое. Отже, я сподіваюся, що у вас є працівник, який займається відповідальний за навчання по продукту. Я сподіваюся, що у вас є керівник відділу продажу, який займається навчанням по продажах. От, і я сподіваюся, що ваша компанія інвестує в навчання. Є запрошені тренери, є куплені курси, і ваші продажники, вони постійно, постійно, постійно навчаються. Але хочу нагадати, що от ми, коли будуємо навчальні програми всередині компанії, 20% лише зовнішні матеріали, курси, тренери і так далі, 80% внутрішні навчання. Внутрішні, тобто, якщо ваш керівник продажу, відділу продажу не може встати без підготовки, відчитати на будь-яку тему, стоп-фрази, робота з запереченнями, ще там щось, якби там скрипти продаж, то якби це хріновий керівник відділу продажу. Я, як керівник відділу продажу, я збудувала в своїх компаніях, в рітейлі, в виробництві одягу, в айтішці і в тренінговому центру, я збудувала 3 відділи продажу. Я можу вільно, без підготовки, відчитати будь-яку тему вузьку по продажах. От будь-яку. 10 хвилин вийшла, відчитала, якби провела якби тренінг, мені не проблема. Але якщо у вас керівник каже, що ну, треба запрошувати тренера, і він сам не може, і він не знає, що викладати кожен день, такий собі керівник, зверніть на це увагу. Отже, якщо з навчанням у вас все окей, то у вас має бути порядок з кар'єрним ростом. Для чого це треба? Дуже просто. Якщо у вас є відділ продажу, то ви знаєте, що там не є одна посада. Тобто, якщо ви думаєте, що там тільки менеджери з продажу, то це ні.
Там є кар'єрна матриця, вам любий HR розкаже, там є сходинки. Там є у вас кандидат, який приходить на п'ятиденку, там є у вас стажер, який проходить місяць, там є у вас потім менеджер, якого ви зарахували в компанію, потім є старший менеджер, в якого є функція навчання менеджерів, і це перша сходинка до керівника відділу продажу. Потім є топ-менеджер і є керівник відділу продажу. Це є 5 сходинок кар'єрного росту. Так от, мають бути прописані умови переходу з посади на посаду. Кожен працівник має знати, що йому треба зробити для того, щоб, наприклад, стати з менеджера старшим менеджером або з старшого менеджера керівником відділу продажу. Це має бути задекларовано, його треба інформувати про ці кар'єрні можливості, його треба пушити, підштовхувати, щоб вони росли. Тільки через вирощеного керівника відділу продажу ви можете вийти з оперативки і не займатися продажами. Тому оці сходинки кар'єрного росту дуже важливі. Умови переходу, якщо вони прописані, вони вас вбережуть від того, що до вас хтось буде ходити з простягнутою рукою і просити. А я вже хочу керівником, я себе вже бачу керівником, а ви кажете тако, стоп, бачиш, отут в тебе прописано, що треба зробити для того, щоб стати керівником. Будь ласка, поки не зроблено, до мене не ходиш. Так от, якщо з тим порядок, то чудово. Тепер по матеріальній і нематеріальній мотивації. Ну, тут все по-простому. З матеріальною мотивацією ми, звісно, маємо її прописати. Дивіться, що таке матеріальна мотивація прописана? Це прописані KPI, це прописані обов'язки. От, і у вас кожен працівник підписався, що він ознайомлений. Скільки платять, за що платять, в які дні виплачують, щоб все було чітко і прозоро. У мене просто кожен раз якби були зіпсовані стосунки, коли ми щось не підписували з працівниками, тому я вже дуже добре це знаю, розумію. Отже, тепер, чому має бути під кожну посаду прописано? Тому що менеджер з продажу получає одним чином зарплату, старший менеджер получає за інші KPI зарплату, керівник получає по іншому зарплату. Тому матеріальна мотивація має бути під кожну посаду і, відповідно, тоді робочі положення, якби що вони ознайомлені під кожну посаду з цією системою матеріальної мотивації. Далі, система є ефективна тільки коли вона дозволяє максимальний прибуток отримувати вашій компанії. Тобто, коли у вас менеджери на ставці, наприклад, да, то це не ефективно. Ефективна система, компанія не буде максимальний прибуток з них вижимати, бо вони на розслабоні. Тому має бути він-він. Працівник собі заробив і вам заробив. Буває так, що він собі заробив, а компанії не заробив. От тут має бути все, ну, в порядку. Далі. Продавани ваші, вони, звісно, приходять на гроші, і їх це найбільше мотивує. Але вони хочуть і плюшечки, фішечки, якби ми вже всі баловані IT-ринком, там якби в них масажисти приходять до офісу, якби там в них якби йоги всякі, англійські, і ми думаємо, що це все для нас дуже дорого. Але оця система нематеріальної мотивації має бути бонусом, тобто вона має попадати в їх цілі, в їх цінності. І дуже класно, коли вона співпадає з цінностями власника. Наприклад, в мене є от цінність, одна з базових моїх цінностей – це постійний ріст через навчання. Я 8-й рік підряд вчусь по 2 години щодня. От кожен день 2 години в мене навчання. І в мене такі самі люди до мене притягуються. Тому для них, наприклад, важливо, щоб я їм давала можливість купляти якийсь курс. Тобто я собі купляю, з ними можу поділитись. От. Не просто скинути їм записи, я спочатку їм покажу, скільки курс коштує, для того, щоб вони це цінували, тому що продавани цінують гроші, ми ж розуміємо. От. Значить, оця система нематеріальної мотивації додаткова має покращувати результат роботи. Якщо у вас матеріальна мотивація ок, працівник не обмежений, нема верхньої планки, він може легко заробляти більше, стільки, скільки йому треба. І ви бачите, що вас дійсно працівники купляють, там, не знаю, машини, квартири. Бо в мене є приклад такого менеджера, який собі купив і машину, потім і квартиру, і потім весілля відгуляв. І я розумію, що він от реально, поки така людина працює, він ніде не дінеться. От, бо він розуміє, що в нього є він-він з вами, що ну от він буде рухатись з вами разом. Так от, матеріальна-нематеріальна мотивація важливо, треба доробити, вона має бути ефективна. І якщо от у вас з тим все ок, то прекрасно. Тобто, якщо брати ваш відділ продажу, є певні елементи, які мають працювати одночасно. Тобто має бути оця система найму, яка дозволяє вам на себе тягнути трафік і перетягувати на себе кращих. Ми вже говорили, що якби їм треба показувати, що у вас упакований бренд роботодавця.